це. І ще хочу підняти тему абортів. Підкажіть, от аборт, що відбувається з організмом жінки? Серйозне питання. Знову ж таки, ми тільки що проговорили про контрацепцію, але дійсно нашої бізнесу в країні замало, і дійсно нерідко дівчата роблять, вдаються до цих кроків. На сьогоднішній день, ви знаєте, звичайно, що аборт, він життя жінці не додає. Ми це розуміємо, так? Але якщо говоримо про переривання вагітності, то на сьогоднішній день в нас є, медицина не стоїть на місці, в нас є нові методики переривання. Тобто, якщо є вагітність до 7 тижнів вагітності, ми її можемо завершити медикаментозним шляхом. Да? За бажанням жінки можемо завершити вагітність до 12 тижнів, але тоді вже використовуємо там або вакуум аспірації, яка, в принципі, дорівнює рівноцінно медикаментозному перериванню, або вишкрібанню порожнини матки. Ось це вже відходить в історію, тому що це дуже травматичний метод, який нерідко супроводжується ускладненням, септичними перфораціями, так званими матками і так далі. Так от, чим раніше це зробити і чим безпечніший метод, відповідно, ми отримуємо якби кращий результат. Але знову ж таки, аборт – це, уявіть собі, що ми сіли в машину, розігналися до 200 кілометрів і потім різко натиснули на гальма. От що буде? Ми можемо потрапити в аварію, ми там можемо самі пошкоджитись, збити людину, тобто будуть якісь наслідки. Так от, те ж саме і з абортом. Тобто гормони, вони потужно працюють, нарощують свій потенціал, нарощують, а потім раз – і ми її різко обірвали. Звичайно, що у жінки може бути і порушення циклу, да, гормональні певні дисфункції і так далі, які відзначаться на її репродуктивному здоров'ю. Але на сьогоднішній день ці методики, вони є більш безпечними, ніж це було раніше. Тому що ми пам'ятаємо, да, там із фільмів, із серіалів, що показували, зробили аборт, і жінка потім не може мати дітей. Це було, коли рутинно використовувалося це вишкрібання матки, да? І не завжди це відбувалося в спеціалізованих центрах і так далі. Тобто було маса ускладнень. Але на сьогоднішній день все рівно ми долаємо ці ускладнення, і знову ж таки, найкращий аборт – це той, який не відбувся. Це є небезпечніше. Як добре, що медицина не стоїть на місці, постійно якісь клінічні дослідження, да, відбуваються, і все вже, що ми чули страшне з минулого, це все вже залишається в минулому. Так, абсолютно вірно. Мені подобається фраза, що раніше ми, наприклад, взагалі жили без телефонів, якось не уявляли собі, навіщо воно нам потрібно. Потім з'явились дротові, потім там вже кнопочні, а тепер вже смартфони, без яких ми взагалі не уявляємо своє життя. Те ж саме з медициною, вона постійно рухається, вона постійно розвивається. Раніше люди вмирали від пневмонії, не могли лікувати, не було засобів, не було антибіотиків. Але ж лікарі працюють над цим. І тому, якщо ми хочемо досягати успіху, то повинні рухатися в ногу з розвитком медицини в тому числі. А я ще хочу додати стосовно медикаментозного аборту. Uh-huh. Часто бачу, що дівчата на форумах шукають ці препарати, самі там щось одна одній радять. Я ж розумію, що це не так все просто. Це ж теж має бути під наглядом лікаря. Ох. Дякую за запитання. Звичайно, що так, в мене навіть в моїй практиці було таке, що дівчата приходили, говорили, що вони... Для мене це було шоком. Я не думала, що таке є, але видається, що є. Дійсно, вони самостійно на певних якихось там сайтах купують ці препарати, самостійно їх приймають, а потім приходять, або виникло певне ускладнення, або взагалі вагітність як розвивалась, так і розвивається, да? Тому що там якась крейда була в цих препаратах, так можливо, наприклад, і вагітність розвивається. Але ж ми вже втратили термін для переривання вагітності за медикаментозним способом і так далі. А якщо, наприклад, дівчина тільки побачила тест позитивний, а вагітність, наприклад, не в порожнині матки, так, або завмерла вагітність, яка, як правило, супроводжується більшою крововтратою під час переривання. Дівчата, в нас здоров'я, воно одне, і не варто так ним нехтувати. Краще звернутися до лікаря і зробити це, якщо ви вже на це зважились, то правильно, так, як це потрібно. Тобто вони, навпаки, ускладнюють цей процес лікування, і все одно потрібно буде потім звертатися до гінеколога. Це не так, що ти випив пігулку і про це забув. Все, нема дитини, нема проблеми. Буває і так. Але ж буває по-іншому, і що потім? Mm-hmm. Ми ніхто не знаємо, як це буде в цьому конкретному індивідуальному випадку. Ви готові ризикнути? Чи буває таке, що аналізи в нормі, але завагітніти не виходить?
Звичайно, трапляється і таке. Ну, взагалі, згідно статистичних даних, як правило, 40% причин непліддя пов'язано з жіночим фактором, 40% з чоловічим, 10% з шийковим фактором, тобто проблема з шийкою матки, і 10%, на жаль, ми дійсно ідіопатичне, так би мовити, непліддя, коли причину ми знайти, на жаль, не можемо. І тому ми звертаємося за допомогою до наших колег-репродуктологів, які мають ефективні методи. Тому, звичайно, якщо жінка приходить з таким пакунком аналізів, вона вже обстежила всі гормони, що можливо, вона вже відправила чоловіка на спермограму і там все ок. В неї регулярно відбувається овуляція, ми це знаємо, підтвердили. Їй провірили маткові труби і не встановили цих факторів, які є найчастіше, а можливо вже зробили операцію, наприклад, і вагітність не наступає, то, будь ласка, не треба ці круги наматувати, розумієте? Тобто від цього нічого не зміниться. Ми просто втрачаємо час і нічого у цьому страшного немає, якщо жінка там в 30 років звернеться до репродуктолога. Бо всі вважають, що робота репродуктолога – це вже якщо жінка, в неї лебедина пісня, їй за 40, і от тоді варто звертатися до гінеколога. Але ні, ми можемо не вскочити той останній вагон, який вже від'їхав. Тому краще робити це з гарним репродуктивним потенціалом, з гарної кількості яйцеклітин.